Вітаю у студії Кирило Кіреєв. Сурдопереклад Ганна Костікова. В ефірі новини Дніпра на 51-му каналі. Сьогодні у випуску. Триває пошук винуватців в смерті працівника сцени, який загинув внаслідок непогоди на фестивалі «Козак-фест». Сцена, яка була змонтована в урочищі «Байрак», не витримувала цих поривів вітру. Дах цієї сцени було відірвано від основної конструкції. У Новомосковську протягом 4 років жінка прикрашає свій будинок вишиванками із пластикових кришечок. Почалося все з інтернету. Одного разу я побачила картини, створені болгарською дівчиною. Соняшники, гори, озера, краса. Раптом закрутіла зробити так само. На Монастирському острові провели змагання з сидячого волейболу «Рівні права» для людей з особливими потребами. Грати, займатися волейболом сидячи однаково складно, як і людині з інвалідністю, так і людині без інвалідності. У Покровському районному суді Дніпропетровської області продовжується підготовче засідання по справам підозрюваних у вбивстві громадської діячки – журналістки Катерини Гандзюк. Розгляд справи розпочався о 14:30. На нього з'явилися 5 підозрюваних. 4 підозрюють у виконанні нападу, 1 – в організації. Вони уклали угоду з прокурором про визнання винуватості. Адвокат ще одного підозрюваного Мангера подав клопотання щодо визнання недійсною цієї угоди та вимагає повернення кримінального провадження на досудове розслідування. Суд відхилив клопотання, посилаючись на те, що його подала особа, яка не має відношення до даного кримінального провадження. Нагадаємо, Верховний суд виніс ухвалу, відповідно до якої справа щодо виконавців та організаторів нападу на Катерину Гандзюк була передана до Покровського районного суду Дніпропетровської області. Раніше, 31 липня 2018 року, Катерину Гандзюк облили кислотою. 4 листопада того ж року громадська діячка померла у київській лікарні номер 2. Їй було 33 роки. Батько Гандзюк звинуватив очільника Херсонської облради Владислава Мангера в причетності до нападу на доньку. 11 лютого Мангеру оголосили підозру в організації вбивства Катерини Гандзюк. Триває пошук винуватців в смерті працівника сцени, який загинув внаслідок непогоди на фестивалі «Козак-фест». 1 червня о 9 годині вечора через ураганний вітер від сцени фестивалю відірвалась частина даху та смертельно травмувала 48-річного працівника сцени. Далі – подробиці далі у сюжеті. Андрій Кульбач, начальник ГУ ДСНС України в області, розповів, що прориви вітру під час проведення фестивалю «Козак-фест» сягали більш ніж 25 метрів на секунду. Сцена, яка була змонтована в урочищі «Байрак», не витримувала цих поривів вітру. Дах цієї сцени було відірвано від основної конструкції, що вказує на неналежне кріплення цієї конструкції. Ну, далі проводитиму слідчі дії, які будуть проводити і Держпраці, і слідче управління Національної поліції. Висновки будуть сказані пізніше. За словами засновника фестивалю Юрія Берези, відповідальний за цей випадок буде покарано. Від відповідальності ніхто не відійде. Це, ну, закон один для всіх. Ніхто нікуди не дінеться. Я не можу зрозуміти, чому так трапилось. Стихійне лихо – це стихійне лихо. Але є, на стихійне лихо завжди є техніка безпеки. Якщо дотримуватися техніки безпеки, то, вибачте, все можна передбачити. Фестиваль «Козак-фест» проходив в селищі Жовто-Олександрівка П'ятихатського району. Близько 9 години вечора 1 червня негода пошкодила сцену, внаслідок чого 1 людина загинула, 2 травмовано. Загиблий 48-річний член команди фестивалю. Його травмувала частина сцени, що відірвалась через пориви вітру. Ще 2 поранених отримали перелами кінцівок, були шпиталізовані до місцевої лікарні, де отримали допомогу і тепер знаходяться на амбулаторному лікуванні. Катерина Комісарова відпочивала на «Козак-фесті» разом із друзями. Дівчина розповіла, що відбувалось під час негоди. Смотрели на сцену зі сторони. Ми дивились на сцену збоку і бачили, як наближаються блискавки. Буквально через півгодини ми побачили, що сцена та дах над нею від поривів вітру з'їхала. Ми вирішили спуститись донизу і побачили, що намети, де були фудкорти, їх зносить. І почалися перебої зі світлом. Все почало виключатись. Через хвилин 10-15 почався сильний дощ, через який неможливо було навіть людей бачити.
Дощ разом із вітром зносив людей, і ми зрозуміли, що не зможемо повернутися назад. Треба знайти укриття десь тут. Ми знайшли велику палатку з людьми. Цю палатку врятувало лише те, що весь час, десь години півтори, коли ми в ній знаходилися, її тримали чоловік 15. Люди, от мужчин, чоловік 15, держали. За фактом порушено кримінальне провадження. Слідчі дії тривають, розповіла речниця Нацполіції Ольга Кузнєцова. За фактом нещасного випадку, який трапився під час святкування на фестивалі, поліція порушила кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 з поміткою «Нещасний випадок». На даний час ми порушили кримінальне провадження за фактом смерті чоловіка в результаті нещасного випадку. Стосовно ж того, чиї дії ще будуть аналізуватись, чи піддаватися правовій кваліфікації, це буде вже відомо дещо пізніше після розслідування обставин даної події. Через підтоплення в балці, де проходив фестиваль, виїзд автотранспорту було ускладнено. За словами Дар'ї Гречишевої, речниці рятувальників Дніпропетровської області, загалом рятувальники витягнули 53 легкових автомобіля. Андрій Федченко, Віктор Якушин, новини 51-го. Підозрюваними у скоєнні смертельної ДТП, яка сталася 17 травня на вулиці Маршала Малиновського, обрано запобіжний захід утримання під вартою. Про це повідомила Олександра Сараєва, речниця прокуратури області. Раніше йому було обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у нічний час. Прокуратура подала скаргу для утримання чоловіка під вартою. Суд скаргу задовольнив. Правоохоронні органи вважають, що у обранні такого запобіжного заходу є певні ризики для проведення досудового розслідування. Підозрювана особа може вільно пересуватися. У неї є можливість чинити тиск або на потерпілих, або на свідків цієї події. До того ж, покарання, яке передбачено за скоєння вказаного правопорушення, є досить жорстоким. Це до 10 років позбавлення волі. У зв'язку з цим прокуратурою було подано апеляційну скаргу з тим, щоб водієві було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Апеляційний суд задовольнив частково та призначив йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у 1 мільйон 921 тисячу гривень. Нагадаємо, 17 травня біля МРФ у Херсонського мосту зіткнулися Кія, Пежо та Тойота. В результаті водій та пасажирка Пежо загинули на місці, їх 11-річний син згодом у лікарні. Також відправили до лікарні водія машини Кія. Рятувальники діставали з авто людей за допомогою спецзасобів. В Новомосковську Дніпропетровської області протягом 4 років жінка прикрашає свій будинок вишиванками. Майстриня викладає на стінах орнамент різних українських областей з пластикових кришечок від пляшок. Подробиці у матеріалі нашого кореспондента Іллі Кузьміна. Цю вишиванку почали складати 3 дні тому. Вона складається з 5 тисяч кришечок. Почалося все з інтернету. Почалося все з інтернету. Одного разу я побачила картини, створені болгарською дівчиною. Соняшники, гори, озера, краса. Раптом закортіла зробити так само, тому що це зроблено з пробок, простих пробок. Вирішила точно, займуся. Так, ну ось, вичищаємо, сушимо. Тетяна розповідає, як проходить процес підготовки перед створенням візерунку. Нужно їх помити, делаю растворчик. Потрібно їх помити. Роблю розчин з милом чи з порошком, чи якимось ще засобом для чищення. Зубною щіткою чищу кожну пробку. Вимала її на великий рушник на балконі чи біля батареї. Сохнуть. Коли вони висохли, беру лезо і лезом все, що написано на цій кришечці, здираю. Потім знову сполощую, сушу. Коли висихаю, розводжу клей і працюю вже з клеєм. І знову на сонечко. Прикладаю і прижимаю. За словами Тетяни, спочатку вона хотіла робити картини, потім з'явилася ідея зробити орнамент вишиванки. Якраз до дня вишиванки, думаю. Саме до дня вишиванки зроблю на зразок українських вишиванок різних областей. Взяла книгу, в мене велика книга вишиванок. І почала. Дніпропетровська область біля першого під'їзду, потім Надніпрянщина йде.
Галичина, Полтавська область, Закарпаття, Івано-Франківська область та інші. Мешканці будинку допомагають майстрині збирати матеріали для своїх картин. Хто тут випиває у нас? Хто тут сидить та п'є газованки, залишає кришки. Я всіх прошу, залишайте кришки, будь ласка. Доходить до смішного. Сусіди йдуть по вулиці, бачать потрібну кришку, нахиляються, відкручують і вже не звертають увагу, дивляться на них чи ні. Допомагає Тетяні і маленька Катерина. Я допомагаю збирати кришечки. Я допомагаю збирати кришечки, і потім тітка Тетяна робить такі візерунки. Коли приходиш у цей двір, бачиш, як гарно. Але іноді кришечки відпадають, і ось вона знову їх клеїть. Валентин не живе в цьому домі. До роботи майстрині ставиться добре. Да, красиво. Так, гарно. Навіть на душі стає легше. Звісно, як воно обшарпане, немає ніякого настрою. А так люди вийшли на вулицю, сіли та милуються. За словами Олександри, мешканки будинку, восени минулого року чоловік на підпитку зруйнував частину клумби, прикрашеною Тетяною. Тетяна Миколаївна старається взагалі все. Тетяна Миколаївна старається та робить красиво. Так, допомагають діти, люди. Але ось подивіться, ось це йде чоловік на підпитку із наливайки восени і з усієї сили б'є ногою. Обив, подивився та пішов. Що це за люди такі? Тетяна говорить, що хоче знайти своїх послідовників. Хотілося б, щоб хтось перейняв. Хотілося, аби хтось перейняв мою творчість і хотів би прикрасити свої домівки. Тому що любити Україну не означає казати це. Треба щось робити. Любити – це означає прикрашати, прибирати, саджати дерева. У цьому любов. Ілля Кузьмін, Віктор Якушин. Новини 51-го. На Монастирському острові у Дніпрі 2 червня провели змагання з сидячого волейболу «Рівні права для людей з особливими потребами». У змаганнях брали участь 6 команд по 3 гравця з різних регіонів України. Подробиці далі у сюжеті. Сергій у минулому майстер спорту. Отримав 10 років тому травму ніг під час ДТП, але і спортом не зав'язав. Після травми вирішив займатися волейболом сидячи і вже через рік став членом збірної команди з волейболу сидячи та виступив на Паралімпійських іграх. Грає в волейбол 5 років. Це кубковий турнір, на який з'їжджаються як і інваліди, так і ті, хто допомагають їм робити реабілітацію. Іноді ось синів, родичів, ось мій син грає, товариша син зараз грає в команді. Це якби таке сімейне і спортивне виходить свято. Це дуже корисно для фізичної підготовки і взагалі з точки зору морально. Дуже корисно спілкуватися з такими ж людьми з обмеженими можливостями. Дмитро грає у сидячий волейбол 2 роки. Дізнався випадково та вирішив приєднатися до команди. Говорить, що такий захід прирівнює можливість людей з інвалідністю та без. Ти сідаєш на паркет і в тебе ж такі самі можливості, як і в іншої людини. І грати, займатися волейболом сидячи однаково складно, як і людині з інвалідністю, так і людині без інвалідності. Бо тобі там то ноги заважають, то попа болить постійно. Це треба певні сили, певні спроможності мати для того, щоб не зупинитися. Один із організаторів волейболу сидячого Олексій говорить, що метою таких змагань є підготовка членів команди із сидячого волейболу до чемпіонату та можливість відвідувачам пляжу спробувати пограти в такий вид спорту. Що волейбол сидячий – це дуже інклюзивний вид спорту, в якому особи з інвалідністю та без не мають переваг ні один перед іншим. І тому в нього можуть грати і особи з інвалідністю, і без на одному рівні. Це ми граємо на сидячи на підлозі. Сітка на рівні 1,20 м. Ми боремося за перше, друге, третє місце. На всього 6 команд. Змагання на Монастирському острові влаштовують 3-й рік поспіль. Команди змагаються за призові місця та отримують символічні нагороди у вигляді медалей. Гра тривала з 10 ранку до 18 години вечора. Альона Півняк, Роман Бондар. Новини 51-го. Наразі це всі новини. Дізнавайтесь більше із наступних випусків. Заходьте на наш сайт та підписуйтесь на сторінку у Facebook. Побачимось у наступних випусках. Гарного вам вечора!